У турецькому зоопарку відкрили пташиний шпиталь. Тут нагодують, полікують і прихистять будь-якого пораненого пернатого. Скількох уже врятували, розкаже Аліса Орлова. У зоопарку в Газіантепі на півдні Туреччини з'явилося лікувальне відділення для поранених птахів. Перші пацієнти – фламінго, лелеки, пелікани та яструби – мають різні травми. Ми лікуємо птахів протягом місяця. Зламані крила, лапи, подряпини. Потім відпускаємо їх назад у природнє середовище. Ми врятували вже не одне життя. Тут пернатих і нагодують, і обігріють, і зламане крило підрихтують. Зараз виходжують трьох поранених пташенят яструба. Готують малих до самостійного життя у природі. Як без сторонньої допомоги знайти харчі і домівку. Але спочатку вчать літати. Протягом останніх 5 років у пташиному притулку опинилося майже 1500 пернатих. Усі вони потребували термінової терапії. У природі б не вижили. Водночас птахів, які так і не змогли повністю відновитися після травм, відправляють до тамтешнього заповідника «Сафарі-парк». Там на них можуть подивитися відвідувачі. Аліса Орлова, новини на Першому.